Всім доброго дня! Мене звати Марія Осипчук, і ви переглядаєте відео щодо проведення загальних зборів ОСББ для участі у програмі «Віднови дім». Я є юридичною радницею програми АІФСІ з підтримки фонду енергоефективності, і саме я сьогодні надам вам потрібну інформацію для того, щоб ви могли провести загальні збори та електронне голосування для того, щоб взяти участь у програмі «Віднови дім», якщо вона є для вас актуальна. Про що ми з вами будемо говорити сьогодні в цьому відео? В першу чергу ми згадаємо основи, загальні вимоги до проведення загальних зборів та голосування в ОСББ. Після цього ми поговоримо про те, які особливості проведення загальних зборів виникли під час дії правового режиму воєнного стану. І у фіналі поговоримо про те, яким чином можна провести дистанційне голосування співвласників, які не знаходяться фізично у будинку, але хочуть взяти участь у прийнятті рішень. Почнемо з основ, з загальних вимог, які визначені законом України про ОСББ для проведення загальних зборів. В першу чергу, коли ми з вами скликаємо і проводимо збори, ми маємо неухильно дотримуватися вимог законодавства та статуту об'єднання. При цьому статут об'єднання має повністю відповідати саме тим вимогам, які зазначені у 6 статті закону України про ОСББ. І хоч це стаття, яка визначає порядок створення ОСББ, скликання установчих зборів, але саме ці правила застосовуються і для скликання загальних зборів ОСББ. Хто в нас може бути ініціатором зборів? Ініціатором загальних зборів може виступати правління об'єднання або ж ініціативна група з числа не менше 3 співвласників. Хоч правління, хоч ініціативна група для того, щоб скликати загальні збори, мають провести своє засідання. І результат цього засідання, рішення про скликання загальних зборів, вони мають оформити протоколом. Цей протокол засідання правління або ініціативної групи про скликання загальних зборів є першим документом, який з'являється у процесі скликання загальних зборів та їхнього подальшого проведення. Якщо ми говоримо про програму «Віднови дім», то для участі в ній загальні збори мають проводитися на підготовчому етапі. Тобто до моменту, коли ви подаєте заявку для участі у програмі до Фонду енергоефективності. На цьому етапі вам потрібно затвердити сам факт участі і визначити весь порядок вашої участі для того, щоб правління об'єднання могло це реалізувати. Коли ви подаєте пакет документів для участі у програмі «Віднови дім», ви подаєте не весь протокол загальних зборів, а витяг з протоколу. І на сайті Фонду енергоефективності ви можете знайти зразки всіх необхідних документів і використати їх для того, щоб підготуватися до проведення загальних зборів. А зараз я покажу вам, де на сайті Фонду енергоефективності можна знайти інформацію про участь у програмі «Віднови дім» та зразки необхідних документів. Зараз ви бачите головну сторінку сайту Фонду енергоефективності. В меню є вкладка «Віднови дім», за якою ви можете перейти на сторінку програми, дізнатися детальну інформацію про цю програму для того, щоб мати інформацію, можливість відповідати на запитання співвласників. А у вкладці «Як взяти участь» ви зможете знайти детальну інструкцію щодо кроків, які має виконати ОСББ для того, щоб взяти участь у програмі. Також саме тут ви можете знайти протокол загальних зборів ОСББ як зразок, яким ви можете користуватися, і витяг з протоколу загальних зборів, який ви маєте оформити і подати до Фонду енергоефективності для участі у програмі «Віднови дім». Що стосується самих загальних зборів, то я не буду дуже детально сьогодні зупинятися на детальних вимогах закону щодо скликання загальних зборів, тому що, я думаю, ви всі вже загальні збори проводили декілька разів за час існування вашого ОСББ. Я наголошу тільки на основних моментах, які потрібно пам'ятати для того, щоб уникнути помилок. Перший крок, який ви бачите на слайді, це актуалізація реєстру співвласників будинку. Оскільки ми запрошуємо на загальні збори саме власників квартир та нежитлових приміщень в будинку, критично важливо знати інформацію про те, хто є власниками станом на день, коли ви скликаєте загальні збори. Коли ви скликали загальні збори, цей перший і другий крок, вони можуть бути паралельними, можуть спочатку бути перший крок, коли засідання правління або ініціативної групи відбулося, ви оформили протокол про скликання загальних зборів, а потім отримуєте інформацію про співвласників. Але в будь-якому випадку ці обидва кроки мають бути виконані.
І ще раз наголошую, що після того, як ви прийняли рішення про скликання загальних зборів, у вас має з'явитися протокол засідання правління або ініціативної групи, де визначено, що ви скликаєте загальні збори та зафіксовано це рішення. Далі, законодавча вимога, ми маємо повідомити всіх співвласників будинку про проведення зборів. Повідомлення має бути вручено співвласникові особисто під розписку або відправлено рекомендованим листом не менше, ніж за 14 календарних днів до дати проведення загальних зборів. В цьому повідомленні вам необхідно зазначити інформацію про дату, час, місце проведення загальних зборів, з чиєї ініціативи їх скликано, з ініціативи правління чи ініціативної групи і проект порядку денного. Коли ви виконали крок з повідомленням співвласників, я дуже рекомендую проводити інформаційну роботу, розказати співвласникам, а навіщо ви проводите загальні збори. З досвіду ОСББ, які брали участь у цій програмі, в інших програмах фонду та в інших державних програмах, коли проводиться інформаційна робота, співвласникам набагато легше дається потім голосування і прийняття рішення відбувається швидше, тому що співвласники розуміють, а навіщо все це відбувається в нашому будинку. Тому інформаційна робота, хоч вона і не вимагається законодавством, але вона є дуже важливим кроком. Далі, безпосередньо в той день, який ви визначили, ви маєте провести загальні збори, хоча б декілька людей мають проголосувати в документах, що підтверджують голосування саме на загальних зборах. Якщо цих голосів вам буде недостатньо, ви можете прийняти рішення про проведення письмового опитування. Письмове опитування може відбуватися як фізично, так і дистанційно. Про це поговоримо трошки далі. Коли ви провели все голосування, ви проводите підрахунок голосів, а враховуєте і голоси віддані під час загальних зборів, і голоси віддані під час письмового опитування, і по результату оформлюєте протокол загальних зборів і повідомляєте співвласників про прийняті рішення. Причому ви маєте повідомити співвласників про прийняті рішення в тому порядку, який визначає статут вашого об'єднання. Якщо ми говоримо про письмове опитування, я вже сказала, що воно може бути проведено як фізично, так і дистанційно. І якщо фізичне письмове опитування, напевно, не викликає питань, то дистанційне потребує додаткового роз'яснення, тому що це хоч і не нова можливість, але, напевно, до сьогодні в нас не було особливої потреби її використовувати, тому що співвласники були фізично в будинках і можна було зібрати їхні голоси без зайвого клопоту. А коли ми говоримо про дистанційне письмове опитування, це письмове опитування, де власник може засвідчити результат свого голосування своїм електронним підписом. Давайте поговоримо про те, чому це дозволено, чому це є законним. І перше, з чого хочу почати, це те, що визначає закон України про ОСББ, які вимоги він встановлює до голосування співвласника. Те, що ви зараз бачите на своєму екрані, це витяг з статті 6 закону України про ОСББ, де визначено, яким має бути голосування. І ця стаття визначає, що кожен співвласник голосує від свого імені. Голосування має бути поіменним. А результат голосування співвласника оформлюється словами за чи проти і засвідчується особистим підписом співвласника. Це єдині вимоги, які зазначені в законі з приводу голосування співвласника. Ніяких заборон або обмежень в законі більше немає. Що ж нам каже інше законодавство? У нас є закон України про електронні довірчі послуги, який визначає, що електронний підпис можна використовувати для документів, аналоги яких на папері не вимагають власноручного підпису фізичної особи. Якщо ж аналоги на папері вимагають власноручний підпис, необхідно використовувати кваліфікований електронний підпис. Тобто, незалежно від того, які б в нас підписи вимагав закон, чи то особисті, чи то власноручні, ми можемо використовувати або електронний, або кваліфікований електронний підпис. Що ж вимагає закон України про ОСББ? Закон каже, що голосування засвідчується особистим підписом співвласника. Це значить, що для того, щоб співвласник міг проголосувати дистанційно в порядку письмового опитування, йому достатньо засвідчити результат свого голосування своїм електронним підписом. Як цього вимагає закон про електронні довірчі послуги? Тому станом на сьогодні використання електронних підписів для підписання таких документів, як листок письмового опитування, є законним і може використовуватися об'єднаннями, оскільки закон України про ОСББ не містить заборони на використання. Але електронне голосування має бути організоване правильно.
Фактично є 5 кроків, яких потрібно дотримуватися для того, щоб провести дистанційне письмове опитування з використанням електронних підписів. Перше, це коли ви підводите підсумок голосування під час загальних зборів. І розумієте, чи достатньо вам голосів для прийняття рішення, чи недостатньо. Якщо голосів недостатньо, ви маєте прийняти рішення про початок письмового опитування. Це рішення ініціатора зборів також оформлюється протоколом або засідання правління, або ініціативної групи. В цьому ж рішенні важливо визначити, яку платформу ви будете використовувати для проведення електронного голосування та який порядок електронної ідентифікації ви будете використовувати. Далі ви формуєте листок письмового опитування і розсилаєте його співвласникам з інструкцією. Перевіряєте підпис, коли співвласник його підписав, накладаєте свій підпис зверху і враховуєте ці голоси в голосуванні. А зараз детально розглянемо, що потрібно робити для правильного проведення електронного голосування. Як я вже сказала, перший етап це коли ми починаємо письмове опитування, підводимо підсумок голосування і оформляємо рішення про початок письмового опитування, де вказуємо, яку платформу для проведення електронної ідентифікації ми будемо використовувати. А серед платформ, які для нас доступні, є державні сервіси, універсальна платформа електронної ідентифікації ID.gov.ua, портал ЦЗО Центрального засвідчувального органу Дія, і є приватні сервіси, такі як платформа DAH, інші платні сервіси, які створені для ОСББ, і які використовуються для проведення загальних зборів. Перші 4 пункти на цьому слайді – це безкоштовні можливості для проведення електронного голосування, перевірки підписів, накладення підписів. Інші платні сервіси ви можете знайти і використовувати, якщо вони будуть для вас більш зручними, ніж ті, які доступні безкоштовно. Якщо говорити про електронні підписи, то є різні опції, як співвласник може отримати електронний підпис. Якщо людина в Україні, вона може отримати електронний підпис фізично в одному з сервісних центрів, де їх розробляють, є представництво Дії, де можна отримати електронний підпис. Якщо людина не хоче отримувати його фізично або знаходиться не в Україні, то можна отримати електронний підпис за допомогою Приватбанку, якщо людина є клієнтом Приватбанку, але ця опція доступна в онлайн-форматі. Також можна використовувати Дія-підпис. Це хмарний підпис, який доступний в мобільному додатку Дія, але він доступний тільки тим співвласникам, в кого є або біометричний закордонний паспорт, або ID-картка, ну і встановлений додаток Дія. Тому у співвласників є різні варіанти, де і як вони можуть отримати електронний підпис. Головне, щоб співвласник розумів, які в нього є можливості, і від цього вже обрав, де і в якій формі він буде отримувати електронний підпис. А якщо ми говоримо про таку вже покрокову інструкцію з проведення голосування, то підсумую все, що я вже вам розказала. В першу чергу ми маємо підвести підсумок голосування на загальних зборах, зрозуміти, чи достатньо нам голосів для прийняття рішення, чи ні. Після цього ми приймаємо рішення про початок письмового опитування, визначаємо порядок електронної ідентифікації, якщо ми будемо проводити, давати співвласникам опцію проголосувати з використанням свого електронного підпису. А це рішення оформлюємо протоколом засідання правління або ініціативної групи. Далі даємо співвласникові інструкцію з приводу того, як йому взяти участь у письмовому опитуванні. Даємо йому листок письмового опитування і наголошуємо на те, що він має підписати цей листок письмового опитування в межах 15-денного терміну, який відведений законом на проведення письмового опитування. Коли співвласник поверне вам заповнений та підписаний листок, ви маєте за допомогою платформи, яку ви використовували для електронного голосування, перевірити накладений власником підпис, щоб це був підпис саме співвласника. Далі ви маєте переглянути, які результати голосування співвласник вказав в листку письмового опитування. Це можна роздрукувати для себе для зручності. На цей файл, який вам надіслав співвласник зі своїм підписом, ви маєте накласти свій електронний підпис як особа, яка проводила письмове опитування, і оцей фінальний файл, підписаний 2 підписами, ви маєте зберігти на електронному або хмарному носії, тому що документи, які підписані електронними підписами, дійсні виключно в електронному вигляді. Це потрібно для себе враховувати. Для зручності ви можете надрукувати для себе той документ, який підписаний електронним підписом власника. Але важливо пам'ятати, що дійсність
Вона тільки в електронному вигляді. І якщо будуть виникати якісь судові провадження, до суду вам треба буде подати листки письмового опитування, підписані електронними підписами, саме в електронному вигляді. Вони будуть електронними доказами. Сподіваюся, ця інструкція є зрозумілою, і ви будете готові провести електронне голосування у разі виникнення такої потреби. Але в цьому посібнику, QR-код, для завантаження якого ви бачите на екрані, ви зможете дізнатися набагато більше детальної інформації про те, як провести загальні збори та голосування під час війни, під час дії правового режиму воєнного стану. Посібник є безкоштовним, доступним за цим QR-кодом, або ви також можете знайти його на сайті управбуд.інфо. Мене звати Марія Осипчук, я юридична радниця програми IFC з підтримки фонду енергоефективності, і сподіваюся, ваші наступні загальні збори будуть успішними, і ви зможете взяти участь у програмі фонду енергоефективності та якнайшвидше відновити свій будинок. Успіхів і залишаємося на зв'язку.